Віктор Гюго, Козета, уривок із Роману Знедолені. Козету мама залишила в господарів корчми танерд'є, заплативши їм за догляд за дівчинкою. Мама сподівалася невдовзі, як улаштується на роботу, забрати дівчинку, але не змогла. Попросила Жана Вольжана, у якого працювала на фабриці, потурбуватися про дівчинку. Козету послали пізно вночі по воду, щоб напоїти коня. По дорозі їй зустрівся незнайомець, який допоміг нести відро. Двері відчинилися. На порозі з'явилася тенардіє зі свічкою в руках. Це ти, видащо? Довго ж ти никала, певно, десь гаф ловила. Оцей пан хоче в нас переночувати пані, тремтячи від страху, мовила козета. Тенард'є мить змінила злісний вираз обличчя на привітну усмішку і ласкаво глянула на прибулого. Цей пан? спитала вона. Так, пані, відповів чоловік, підносячи руку до капелюха. Багаті подорожні не бувають увічливі, оглянувши вбрання та багаж незнайомого, пані Тенард'є зігнала привітну усмішку з обличчя. Заходьте, чоловіче, добрий, сухо запросила вона. Тим часом подорожній, поклавши на лаву свій пакунок і палицю, сів до столу. Козета знову сіла на своє місце під столом і взялася плести панчохи. Козета була негарна. Якби вона жила щасливо, може, була б і гарненька. Мала вже вісім років, але їй ледве давали шість, Її великі, обведені синцями очі майже погасли від сліз. Кутики вуст завжди були сумно опущені, руки порепалися, кістки випиналися під лахміттям. Вона завжди трусилася від холоду. Крізь лахміття піднялися синці. від побояв, і її голі ноги були червоні й тоненькі. Глянувши на біля її шики, хотілося заплакати. Уся постать цієї дитини, її голос, уривчаста мова, її погляд, її мовчазність. Найменше її рух свідчили тільки про одне про страх. Страх пройняв її всю. Він застиг у глибині її зіниць. Раптом тенардія крикнула А де ж хліб? Козета забула про хліб, але сказала неправду. Пекарня була зачинена пані. Треба було постукати. Я стукала пані. Ну, він не відчинив. Завтра довідаюсь, чи це правда, сказала тенардія. А зараз поверни мені п'ятнадцять су. Козета сунула руку в кишеню фартушка і зблідла. Монети там не було. Ти чуєш, що я кажу? гукнула Тенардє. Козета вивернула кишеню, порожня, куди ж поділися гроші. Нещасна дівчинка стояла мовчки, наче скам'яніла. Може, ти загубила їх, загорлала Тенардє. чи, мабуть, украла? Незнайомий шукав тим часом у кишенях свого жилета, але так. Щоб ніхто не помітив. Козата тремтіла, тулячися у кутку біля грубки. Вибачте, пані, сказав незнайомий, але я тільки но бачив, як щось випало з кишені дівчинки і покотилося. Може, це воно і є. Він нахилився і заходився мацати підлогу. Ось вона, випростовуючись, сказав незнайомий і подав Тенерд'є срібну монету. Так, це вона, відповіла та. То була не вона, а монета у двадцять сі. Але для Тенард'є це було вигідно. Вона поклала гроші собі в кишеню і обмежилася тим, що люто глянула на дівчинку, мовивши, щоб мені більше цього не було. Тут відчинилися двері, і до кімнати війшли Епоніна з Азельмою. Це були гарненькі дівчатка, чистенькі, пухкенькі, свіжі, веселі та здорові. Дівчатка посідали біля вогню. З ними була лялька, яку вони весело щебечачи, крутили на всі боки. Козета подеколи підводила очі від плетева і сумно дивилась, як вони грають. Епоніна за зельмою і не глянули на дівчинку. Лялька в сестер була стара, злиняла і геть побита, але вона здавалася козеті пречудовою. Аж тут ти, Нардє, помітила, що козета замість працювати дивиться, як бавляться її діти. Оце ти так робиш? гримнула вона. Ось я тебе бетагом змушу працювати. Незнайомий, не встаючи з місця, повернувся до тенардія. Дозвольте їй погратися, пані, майже боязким голосом мовив він. Їй треба працювати, бо вона їсть, я не можу годувати її задурно. А що вона робить? лагідно спитав чоловік. Плете панчохи. Коли хочете знати, зласкавилась відповісти тенардія панчохи для моїх донечок, не ходити щем босами. Чоловік глянув на червоні ніжки козети. А коли вона доплите цю пару? знову спитав він. Їй ледешиці треба на це принаймні три або чотири дні. А скільки може коштувати готова пара? Щонайменше тридцять су, відповіла Тенардія, зневажливо глянувши на нього. Я куплю ці панчоги, відповів незнайомий, вийняв із кишені п'ятифранкову монету і поклав на стіл. Потім він звернувся до козети. Тепер твоя праця належить мені. Грайся собі, дитинко. Козета тремтіла. Правда, пані, зважилася вона нарешті спитати мені можна гратися? Грайся, ненависним голосом відповіла Тенардія. Спасибі пані. Тенардія підійшла ближче до незнайомого. Мій чоловік, думала вона, каже, слушно, може, це і справді якийсь багатій, є такі диваки серед них. Вона сперлася лігтями на стіл, за яким сидів незнайомий. Пане, мовила вона. На слово пане чоловік обернувся. Досі тенердія називала його тільки чоловіче добрий. Бачте, пане, вела вона, прибираючи солодкого виразу, який робив її ще гидкішою. Мені втішно дивитись, як дитина грається, але воно добре, на цей лише раз, бо ви такий щедрий, а в неї ж, бачте, немає нічого. Вона повинна працювати. Дитина ця, значить, не ваша. Ні, пане, звичайно, ні. Ми взяли її просто так, жалю. Ми робимо для неї, що можемо, однак ми і самі люди бідні. Скільки пишемо на її батьківщину і все марно, ось уже півроку як нам не відповідають мати її, мабуть, чи не померла, а повагом мовив чоловік і знову задумався. Козета, відчуваючи, що говорить про неї, не зводила це нардіє очей. Повернувшись, вона вгледіла ляльку дівчаток та Нардія, що лежала долі за кілька кроків від кухонного столу. Дівчинка вилізла з під столу, ще раз упевнилась, що за нею не стежать, і схопила ляльку. Замить вона знову нерухомо сиділа на своєму місці, повернувшись проте так, щоб затулити собою ляльку, яку тримала в руках. Ніхто, крім незнайомого, не бачив козети. Дівчинка гралася лялькою вже з чверть години, але хоч яка обережна була козета, однак не помітила, що вогонь із грубки освітлює рожеві ніжки ляльки. А зельма побачила їх і сказала сестрі дивись! Дівчатка остовпіли. Козета насмілилась узяти їхню ляльку. Епоніна встала, підійшла до матері і смикнула її за спідницю. Облиш мене, мовила Тенардія, – чого тобі треба? Глянь, мамо, сказала дівчинка і кивнула на козету. Та захоплена лялькою не бачила і не чула нічого. Обличчя Тенардіє скривилось від злості. Козето, обурено гукнула вона. Дівчинка здригнулася і обернулась. Козето, повторила Тенардіє. Козета обережно поклала ляльку на підлогу, потім, не спускаючи з неї очей, згорнула руки і заридала. Незнайомий остав із за столу. Що трапилося? спитав він. А ви хіба не бачите? відповіла Тенардія, пальцем показуючи на ляльку, що лежала біля козети. Не розумію. Вона ж узяла ляльку своїми брудними руками, своїми жахливими руками. Козета заплакала ще голосніше. Чи замовкнеш ти? крикнула Тенардія. Незнайомий підійшов до дверей, очинив їх і вийшов. Коли незнайомий повернувся, у його руках була чудова лялька, на яку із самого ранку заздрісно дивилася вся дітвора. На, сказав він, поставивши ляльку перед козетою це тобі. Дівчинка дивилась на ляльку майже з жахом. Обличчя її було ще мокре від сліз, але очі сяяли радістю. Їй, здавалось, тільки но вона доторкнеться до ляльки, звідти вдарить грім, і все ж таки спокуса перемогла. Козета підійшла до ляльки і ледве чутно прошепотіла Можна пані? Та вона ж твоя, гукнула Тенердія. Пан подарував її тобі. Правда, пане, правда? У незнайомого на очах блиснули сльози. Він кивнув головою і вклав руку ляльки в маленьку ручку дівчинки. Козета висмикнула свою руку, наче лялька обпекла її і опустила очі. Вона була збентежена, потім повернулася і схопила ляльку. Я зватиму її Катрін, прошепотіла вона. Дивне то було видовище, коли козетине лахміття змішалося зі стрічками і мереживом ляльки. Пані знову спитала дівчинка можна мені посадити її на стілець? Звичайно, дитино, відповіла тенардія. Тепер уже епоніна за зельмо заздрісно дивились на козету. Козета посадила ляльку на стілець, потім сіла перед нею на підлогу і завмерла, не зводячи з ляльки очей. Грайся, козето, сказав незнайомий. Я граюсь, відповіла дівчинка. Тенард'є враз зненавиділа цього чужинця, як нікого в світі, проте доводилося догоджати гостеві. Вона поспішила сказати на добраніч своїм донькам і просила в незнайомого дозволу послати спати і козету. Незнайомий сперся лігтям на стіл і знову замислився. Минуло кілька годин. Незнайомий хотів був уже йти спати, коли погляд його впав на камін. Там не було ні вогню, ні навіть попелу, але стояли два маленькі дитячі черевички, більший і менший. Подорожній згадав старовини звичай дітей класти перед різдвом у камін своє взуття. І чекати, що вночі добра чарівниця покладе туди якийсь подарунок, тож епоніна за зельмою і поставили в камін кожна по черевичкові. Подорожній нахилився над ними. Черівниця, тобто мати, уже побувала тут і в обох черевичках блищала по новісінькій монеті в десять со. Подорожній випростався. Аж тут, у найтемнішому кутку каміна, він помітив ще якусь річ. Придивившись, упізнав грубий дерев'яний черевик, напіврозбитий і весь укритий затужавілим болотом. Це був козетин черевик. Козета з заворушливою довірливістю дитини і собі поставила його в камін, але в її черевикові не лежало нічого. Незнайомий пошукав у себе в жилеті, нахилився і поклав у черевик золоту монету. Потім він нишком пішов до себе в кімнату. Уранці незнайомець забрав дівчинку, віддавши господарям півтори тисячі франків. Він розв'язав свій пакунок. У ньому лежали шерстяна, сукенка, фартушок, черевички, шапочка, словом, усе вбрання на семирічну, восьмирічну дівчинку. Усе це було чорного кольору. Візьмі оце, дитинко, і швиденько перевдягнися, сказав він. Уже розвиднілося, коли мешканці Монфермеля, що на той час повставали, бачили, як вулицею йшов якийсь бідно вдягнений старий, ведучи за руку маленьку дівчинку з величезною лялькою в руках. То були наш незнайомий і козета. Чоловіка ніхто не знав, а козету, яка була вже не в лахміті, теж багато хто не впізнав. Козета йшла з Монфермеля. З ким? Вона не знала, куди також не знала. Розуміла вона лише те, що в корчму Тенардіє більше не повернеться. Дівчинка йшла поважно, широко розплющивши свої великі очі і розглядаючи небо. Золоту монету вона поклала в кишеню нового фартушка. Подеколи дівчинка нахилялася, кидала на неї оком, а потім довірливо дивилася на свого супутника.